Труп 83-річного господаря квартири правоохоронці виявили 13 березня вранці. На тілі загиблого на перший погляд не було ознак насильницької смерті. Хоча деякі нюанси міліцію насторожили. Спільно з працівниками медичних служб були виявлені ознаки неправильного положення тіла, що слугували підставами для того, щоб тіло скерували на розтин. Експертиза показала, чоловіка таки вбили. Смерть наступила внаслідок удушення. Відтак правоохоронці розпочали розслідувати злочин. У сім'ї загиблого склалася непроста ситуація. Сам він був інвалідом та не міг ходити. Доглядав його 50-річний безробітний син. Родичі часто конфліктували через брак коштів, адже жили на одну пенсію господаря. Одного разу така сварка закінчилася фатально. Вони посварилися, і син, спочатку заткавши татові рота рукою, потім поклав йому на лице подушку і поки таким чином задусив його. Сусіди загиблого у такий сценарій розвитку подій вірити не хочуть. Він ніколи не конфліктував, ніколи, кажуть, там виходиш, кажеш, до сусіда добрий день, він тобі щось буркне. Ні, завжди він привітний був, такий посміявся, пожартували, як то по-сусідськи. Не вірю, що він міг то зробити. Тим не менше, зазначають правоохоронці, підозрюваний у скоєному зізнався. Каже, втомився постійно доглядати за батьком, який через свою хворобу був прикрим та постійно невдоволеним. Та такі аргументи навряд чи зможуть стати пом'якшувальними обставинами на суді. Лиходіїв інкримінують навмисне вбивство. Відтак йому може загрожувати і довічне ув'язнення.